Якщо згадати Володимира Зеленського, то хочу вам сказати, що він дав інтерв'ю, в якому сказав, що сьогодні артилерія на фронті – це є 1 до 10, літаків 1 до 30. За такої статистики Російська Федерація щодня штовхатиме нас назад, каже наш президент. Також є план знищення ворога в Україні. Союзники мають перелік того, що нам потрібно технічно. В Україні повністю закінчилися ракети для захисту Трипільської ТЕЦ. Про це згадує от зараз президент. І також згадує захист коаліціантами саме Ізраїлю при атаці балістичними ракетами і шахедами і іншими класами ракет по Ізраїлю, коли все на підльотах було знищено. Давайте послухаємо. На Трипільській станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло 11 ракет. Перші 7 ми знищили. 4 знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет 0. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. Ви знаєте, коли говорять, що союзники не можуть нам дати ту чи іншу зброю, або не можуть бути в Україні тими чи іншими силами, тому що тоді буде сприйматись, що Україна затягнула НАТО в війну. Так я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання. Ізраїль в НАТО чи ні? Ось вам і відповідь. Ізраїль не країна НАТО. Союзники, країни НАТО, в тому числі країни НАТО, захищали Ізраїль. Показали силами Ірану, що Ізраїль був не наодинці. І це урок. І це відповідь всім, хто каже на будь-якому континенті, що Україні треба допомагати дуже обережно, щоб не втягнути країни НАТО в війну. Ну от, чітка позиція і все зрозуміло. І, власне, повторюся, ми про це говоримо, що ніхто ж не просить, напевне, бити, аби там авіація союзників Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, те, що вони робили при атаці Ірану в Ізраїль, збивати над Україною. Хоча б надайте нам те, що ми просимо. І про це каже міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, що нам не важливо, за якого процесу ви нам надасте засоби ППО, чи в кредит, чи там просто нам дасте, аби захистити життя українців, чи там в оренду, щоб потім повернути. Просто дайте. І нагадує Дмитро Кулеба, що, власне, нам потрібно орієнтовно 7 комплексів «Петріот», а в наших союзників їх є 100 як мінімум одиниць. І деякі з них захищають лише 1 аеропорт. І теж мені не зрозуміла ця позиція, чому ви не дасте нам змогу захистити себе, а в перспективі, і мається в перспективі, бо ми захищаємо не лише себе, ми захищаємо, відповідно, і всю Європу. І про це от каже на зустрічі в Вашингтоні прем'єр Чехії Фіала, який зараз перебуває з візитом, і вони прекрасно це усвідомлюють. І от хочу вам сказати наступне, що снаряди, які от є ініціатива президента вже Чехії Петера Павела, вже нарешті є частина закуплена. От прем'єр Чехії Фіала каже, ми вже законтрактували 180 тисяч снарядів для України. Чехія в межах своєї ініціативи вже уклала контракти на цю кількість артилерійських боєприпасів для України і наразі працює над контрактуванням ще 300 тисяч снарядів. Про це в колонці для Financial Times написав чеський прем'єр Петер Фіала перед своїм візитом. Зараз він відбувається в Вашингтоні. Цитуємо його. Ситуація в Україні критична. У них закінчуються боєприпаси. А це означає, що вони змушені щодня приймати складні рішення. Це надзвичайно ускладнює для них утримання лінії фронту. Тієї самої лінії, від якої залежить безпека і майбутнє всієї Європи, пише голова уряду Чехії. За словами Фіали, успіх чеської ініціативи з пошуку снарядів для України пояснюється її оманливою простотою. Ми працюємо над тим, щоб отримати ще 300 тисяч снарядів. І вже уклали контракт на перші 180 тисяч. Вони будуть доставлені на український фронт найближчими місяцями, зазначив він. Прем'єр Чехії вказав, що до ініціативи долучились близько 20 країн, згадавши серед них лише Данію та Нідерланди. Ну, але єдине, що тривожить, знаєте, те, що кілька місяців доведеться чекати на ці снаряди, тому що вони
необхідні вже і зараз, тому що ми прекрасно знаємо, їх не вистачає, і наші оборонці намагаються використовувати. Це не є альтернатива, звісно, але вони намагаються використовувати FPV-дрони, скидаючи на голови окупантів ці от снаряди. Наші навіть оборонці дійшли до того, що вони використовують кальтропи. Це такі от металеві штуки. Ще з давнього Риму вони мають свій початок, відповідно для того, аби техніка зупинялася ворога. Як воно працює? Такі от металеву шипи, дрони скидають, відповідно техніка ворога наїжджає на ці от кальтропи і змушена вже стояти, тому що пошкоджена. І вже в такому статичному стані значно легше FPV-дронами влучати і бити по техніці, і відповідно так наші оборонці і нищать все залізо, яке рухається на наші позиції. Ось ви бачите на ваших екранах. Це справді феноменально, тому що наші бійці придумують різні способи. І знаєте, тут є дві новини: і хороша, і погана. Тому що хороша в тому заключається, що вигадливості немає меж, і ми робимо такі неймовірні речі, адаптовуємо такі от штуки на фронті, аби всіма можливими і неможливими способами зупинити ворога. А негатив полягає в тому, що ми це змушені робити, тому що немає допомоги. Немає тих снарядів, які нам потрібні, хоча я вам нагадаю, що ініціатива Петра Павела 800 тисяч снарядів, згодом прем'єр-міністр Чехії Фіала сказав, що ми знайшли додатково ще 800 тисяч, це вже 1,5 мільйона ми рахуємо. А далі міністр оборони Естонії Певкур сказав, що у них також є альтернативні ініціативи щодо закупівлі для України снарядів. Вони також працюють над орієнтовно 800 тисяч снарядів саме для ЗСУ. Дуже сподіваюся, що ці місяці не будуть довгими. Я дуже сподіваюся, що ці 180 тисяч снарядів, про які вже уклали контракти, найближчим часом будуть на лінії бойового зіткнення. Тому що, знову ж таки, Володимир Зеленський каже, що, власне, снаряди і ще раз снаряди – все, що нам потрібно, і допомога від США, тому що нам тоді доведеться відходити з позицій, на яких ми стоїмо.